Лайка, зберися! Ми вже у прямому ефірі, це 17:30 і так, це дівчина, яка постійно робить селфіки. Прямо у ефірі М1, Лавіка! Ну, працювати треба і працювати. Слушай. І сьогодні, тихо, чоловік мовить. Ти хазяїн, сьогодні про свіжу колекцію прет-а-порте для космонавтів МКС. Кто из именитых звезд вселенского масштаба прошел путь от продавца каштанов и дрессировщика собак? Ну, а еще легкое питание от Лавіки, и все призы и подарки от М1 до нашего спонсора уже ваши. И прямо сейчас про продавца каштанов. Все смотрели фильм «9,5 недель» с невероятно красивым Микки Рурком. Правда, ага. Девочки? Ну, зараз, звичайно, его не порівняти с тем, каким он был у 9,5 тижнів. Але ж таки, давайте пригадаем его шлях. Важкий, складный. Он працював. І спочатку, взагалі, у школі і у дитинстві, і навіть тим паче, коли він був тінейджером, він був надзвичайним таким агресивним підлітком, який постійно дрався. І для того, щоб якось його заспокоїти, його задвинули на ринг. Давай там, бийся взагалі і розвивайся собі. І дійсно він став професійним боксером. І в результаті пройшов більше 40 боїв, але в результаті отримав струс мозку. І після цього він розуміє, що все, треба зав'язувати якраз спортивною діяльністю. Він направляється у місто, починає взагалі своє життя з нуля, тому що йому доводиться після того, як він втратив якраз спортивну кар'єру, чистити басейни, дресирувати собак і навіть продавати каштани. Уявляєш собі? Все було складно і приходилось економити навіть на їді. А жив Мікі в грязному отелі під названням Greenwich Village. От, я думаю, отельчик зараз розбагатив. Але зі своєю метою, зі своєю думкою, взагалі зі своєю мрією він розставався, він розумів, що все буде гаразд і таким чином проходив усіля прослуховування, перегляди на кіногероя. І в результаті отримав роль у шалено легендарному фільмі під назвою «9,5 тижнів». Дітям не дивитися, або ж тільки заплющеними очима. І після цього він став справжнім секс-символом. І це підтверджує Лавіка, правда? Звісно. Вот так, друзі. Поэтому беріть пример з Мікі Рурка. Не обращайте внимания на травли і фейли, попадающиеся на вашому життєвому пути. Рухайтеся до віну, помиляйся, але не зупиняйся. Разом із низкафе 3 в 1 у проєкті стартап-шоу на М1. А вот у космонавтов, например, своя мода. И знаете, что у них сейчас в тренде? Умные сандалики. А все почему? Потому что НАСА сообщила, что отправляет астронавтам МКС-сандали. Ха-ха. И называются они Force Shoes. Цікаво, они носят их зі шкарпетками, або ж ні. Ні, насправді, давайте тепер подивимося, що відбувається у космосі. Людина потрапляє у космос. Парить там у антигравітаційному полі, ну, без гравітації. Тому вона втрачає дійсно м'язову вагу, і м'язи перестають працювати. Тому постійно потрібно виконувати якісь справи. Причому такі, які дозволяються не втрачати ці м'язи. І в результаті вони там постійно тренуються і приділяють цьому аж 2 години на день, у сутки, на добу. І для того, щоб якось дивитися за результатами, надіслали ці розумні сандаліки, які якраз будуть видавати результати, спостерігати, брати, мабуть, якісь аналізи, і енцефалограми і таке інше. Думаю, что самое время раздавать подарочки. А самое для этого у нас есть питание, дуже просте. Якщо ви дивилися уважно нашу програму, то відповідь одразу знайдете. Отже, яку посаду обіймає доктор Дре у Apple? Первый вариант ответа – SEO. Второй вариант ответа – советчик по речитативу «йоу». Или же третий вариант ответа – Дре. Йоу, надсилайте ваші відповіді, а точніше клікайте на сайті idxm1.tv. І у 2 кліки можете отримати червону бадьору чашку і при цьому ще запас кави. А сьогодні... Ми були настільки прогресивними з точки зрення бізнес-підходу, тому що відкривали секрети о том, як можна успішно заробляти на YouTube. Рекомендували щось з животними. У кожного є або кошечка, або собачка, можна її зняти на iPhone або на інший гаджет і виставити на YouTube. Потенціально можна розкрутити дуже хороший ресурс. Ще наші зірки розповідали, що це таке лонч. Лонч – корінь слова лонг, може бути вход куди-то. Це запускати щось. Це котлета, але під дуже таким кислим соусом. Мені більше лаунж подобається, лаунж-музика легка і спокійна. А завтра також у цій студії зупиняються і будуть стояти по стойці смірно Лавіка. І Сані з новою футболочкою. Якого цвіту вона у тебе буде завтра? Ти знаєш вже? Ні, тому що я дальтонік. Посмотрим.